Кухонний змішувач фірми Франке, виготовлений за європейськими стандартами з преміальних матеріалів у бездоганному дизайні. Змішувач Орбіт виготовлений із високоякісної латуні з покриттям сірого кольору і має поворотний вилив з виносом довжиною 22,5 см. Модель встановлюється на один отвір і обладнується комплектним шланговим під'єднанням. Довгий носик та застосування аератора є гарантією комфортної експлуатації, оскільки вода не насичується повітрям, а утворює рівний потік. Таким чином вода не розбризкується у разі потрапляння на посуд або продукти, а м'яко їх обтікає. Також усувається зайве розбризкування води на дні чаші мийки. Спеціальний картридж має проміжне положення, яке дає змогу відкрити воду на 35-40% і істотно заощадити воду. Якщо немає потреби у великому напорі, достатньо перемістити ручку змішувача в проміжне положення, і витрата води буде вдвічі меншою за максимальну. Це положення можна легко відчути, переміщаючи ручку керування змішувачем.